зараз мітинг у підтримку України проти російської агресії. Те, що було учора, це, ну, страшно уявити, але це наша реальність, те, що ми бачимо, відчуваємо, це біль, і ніхто не сміє на іншу державу кидатися, руйнувати, вбивати мирне населення. І ми у місті Гановер, Німеччина. Подивіться, скільки українців пішли підтримати своїх. Ми зробили з українцями невеличкий перформанс, називається «Побіг». І зараз ми покажемо, як, що трапляється з людиною, коли на неї нападають фізично. Треба нам за 40 хвилин зібрати цей перформанс, а мої кажуть актори, ну, діти, 11 років. Нам страшно, ми не готові, номер ще сирий, але кажу, послухайте, ми ж не питали ні в кого і не знали, коли будуть по нас стріляти. Тому цей перформанс, він актуальний тут і зараз. Тому ми зібрали за 40 хвилин цей перформанс і прийшли, ми його показали. Я душею у Маріуполі, а фізично я у Німеччині. Тому як я себе почуваю, відчуваю, ну, не скажу, що добре, не скажу. Але я розумію те, що я можу щось робити для українців, можу робити для дітей, для молоді. Якраз Гановер вважається містом днем, тому що він не дуже великий, він дуже схожий на Маріуполь. Жили дуже круто, у нас були добрі зарплати, у нас була можливість спілкуватися, їздити з країною в країну. Ми відчували себе вільно, влада була прозора. І це, хто в Маріуполі, всі знають. Ми не було такого, що десь це там, це все якимись тими гратами, що все закрито. Ні, у нас все було прозоро, відкрито. Ми спілкувалися, сміялися. І у нас ніколи навіть не було думки про те, що колись прийде сюди руський мір. Коли ти був у Маріуполі, ти жив, є те своє оточення, є свої люди. Ти приходиш, як ти, як ото оголена людина. Тобі нічого скривати, тебе розуміють, тебе підтримують. Але, на жаль, це ж все в Маріуполі. Тому що ми 8 років, ви знаєте, що ми жили під обстрілами в Маріуполі. Ми відчували на собі це, ми намагалися все робити для того, щоб ми жили вільно, робили так, щоб у нас були якісь, ну, життя було яскравим. Так, ми робили фестивалі, Гогольфест, Маріуполь Класік, театральні фестивалі. У нас були офігезні парки, як дуже культурною столицею ми стали, так, у 2021 році. Тому ми намагалися жити, але ми знали, що десь не так далечко, 20 кілометрів, і там вже війна. І тому для мене 24-те це не було такою новиною, як і для багатьох маріупольців. Неофіційна статистика, що в Маріуполі загинуло 100 тисяч людей. Ми всі відчули це на собі, і зараз я не можу, ну, це всі норми людські, всі війни, які були у світі, а Росія, вона їх перевершила просто. Я був у Єгипті, ми ж так погано жили, дуже погано жили, що ми мали можливість їздити у відпустку два рази на рік. У 2019 році
ми в рамках Google Fest'у познайомились з Крістін Дісман. Це режисер з Берліну театру Огалала Крузьбер. І вона, коли я був у відпустці 24 лютого, вона мені запропонувала приїхати до Берліну. Єдиний ресурс, який є, це людина, це ти в себе вкладав, розвиток, якісь проєкти, друзі, зв'язки. І найважливіше те, що є ми, люди живі. Я тут у Німеччині, я не знаю мову німецькою, я не знаю англійської мови, але і в мене вже нема страху. Тому я йду в наглу в театр, я йду в якийсь музичний центр, я йду в якусь установу культурну. І я кажу, що от я українець, я можу це зробити. І коли в мене вже почало виходити, виставу зробив, школу відкрив, дітей набрав, зараз зробив виставу онлайн в Україні для маріупольських дітей, і ми показуємо по всій Україні цю виставу. Я розумію, що все реально. У мене нема нічого, в мене нема ні будинку, ні квартири, ні моєї роботи, в мене немає міста мого. Тому я стою такий, спочатку був шок, була депресія, вона і зараз є, але я хочу її побороти. Але я розумію, що, ну, що мені тут боятися? Кого мені тут боятися? Люди відкриті. Тому я тут працюю. Працюю, це є студія, це організація Українська спілка Ніжньої Саксонії у місті Гановер. Це дуже крута ініціатива. Чому? Тому що приїхала в Ніжній Саксонії, я не знаю, скільки зареєстровано людей, але я знаю, що зареєстровано 14 тисяч дітей тільки тут. Тут є стенди, де можна отримати всю інформацію, листівки по курсах, по якійсь допомозі, медичній допомозі. Кімната, можете прийти тут, залишити дітей, вирішити свої питання. Десь місяць по тому відкрилась українська бібліотека. Ось тут можна прийти, отримати абонемент на рік і вже прийти брати книжки. В центрі Гановеру є така церква. Вона була зруйнована у 40-ві. І я не знаю точну дату. Але я знаю, що у цій церкві така ж історія, як в Маріупольській синагозі. Вона також була в 40-ві зруйнована, і там тільки залишилися стіни. І це дуже символічно було показати цю виставу саме в цій зруйнованій церкві. Основна ідея була показати тут виставу, де це все поєднується. І коли прийде глядач з Європи, щоб вони побачили, що таке Україна, що таке наше мистецтво, наші традиції. І «Тіні забутих предків» – вистава, котра знають по всьому світові. 90% акторів – це актори Народного театру «Театроманію», які ходили на репетиції у Маріуполі. І це вже інші, як я завжди кажу, що це мої ребята, це вже не ребята, це вже дорослі люди, тому що вони пройшли цей тяжкий, жахливий шлях у окупації у Маріуполі. І тому вони з іншим відношенням, з іншою філософією, з іншою енергетикою грали цю виставу. І коли вийшли глядачі після вистави, підходять українці і кажуть: «Антон, я настільки пишаюсь нашою Україною, дякую вам за це». І моя місія, вона, на мій погляд, вона була на 100% зроблена, виконана. Білі сніг вкрили голову, я по землі поспішаю, вперед стали дороги одного кольору, перекоти поле землі хребет. Так наче скоро зима, так наче скоро зима, дай руку. Я йду по землі, я йду по землі, сама за мене летять кроки. 3 місяці після окупації всі дуже такі знервовані,
трішки депресивні, але бажання творити в них залишилось. Не треба жалкувати себе. Треба розуміти, що життя є, ти цілий, близькі цілі. Кожна людина повинна розуміти, що навіть якщо тобі погано, роби операцію Мюнхгаузен. Бери за шкірку і себе тягни. Я зараз дав собі таку установку, що я відкинувся до 2010 року, коли я починав свій творчий шлях. Я знав, що у мене є квартира, в цій квартирі є невеличка коморка, кладовка, і там є мої костюми. Все. Але я розумію те, що в мене є за цей час напрацювання, і вони всі тут. Культура, вона повинна казати саме про це. І не дивлячись на те, наскільки нам важко, ми повинні мотивувати на якісь дії, так, на якісь бачити майбутнє. Те, що приходить розуміння того, що таке культура, українська культура, зараз мені це дуже подобається. Повинні розуміти, що зараз цей етап, він вже настав. Ми повинні розуміти, хто ми є зараз, якими будемо через рік, два, через 10 років. Не дивлячись ні на що, наша історія, вона буде жити і далі. І вона буде жити стільки, скільки захочемо цього ми, українці. Культурний фронт в даному випадку – це є найважливіший рупор суспільства, рупор держави. Так? І ми повинні, буду повторюватися, що повинні казати про найголовніше. Тому для мене мистецтво воно таке, і не тільки зараз. Єдина вільна Україна! Одна єдина вільна Україна! Закрийте небо! Закрийте небо! Віримо у перемогу! Віримо у перемогу! Ми не зламні, ми єдині! Ми не зламні, ми єдині! Ні атомному шантажу! Ні атомному шантажу! Ні ракетам!